забрав майже всі нагороди. Так кажуть про Андрія Трусова. 19-річний хлопець був першим на національних та європейських змаганнях. До того ж виграв чемпіонат світу з плавання серед спортсменів з інвалідністю і встановив рекорд. Каже, що без підтримки держави не впорався. Платиться зарплата повноцінна, обезпечується в плані інвентаря, все, то есть на вищому рівні. Без денег, увы, никак. Например, гидрокостюм, который обязателен для выступления на международных соревнованиях, стоит около 10 тысяч гривен. Еще згадати и украинскому плавцю Виктору Смирнову. Своими спортивными досягненнями чоловік завоював не лише безліч міжнародних спортивних нагород, а й найвищу державну – звання Героя України. По сравнению с прошлыми годами, сейчас на порядок улучшилась поддержка города, области и страны. В принципе, есть стипендии для начинающих спортсменов, для ведущих, призовые фонды. То есть, в принципе, более-менее. Зустрічаються обласна влада зі спортсменами та тренерами не вперше. Цього разу 19 атлетів та їхніх наставників отримали нагороди, орден за заслуги, грошові премії за вдалі виступи на міжнародних змаганнях. А двом щасливчикам вручили ключі від осель. Ми бачимо проблематику, яка є, але вона особисто мною буде вирішена за допомогою, звісно, очолювано мною колективу, і розраховуйте завжди на нашу допомогу, і знайте, що ми поруч з вами. Чиновники обіцяють, до кінця року придбають для спортсменів Донеччини ще 10 квартир. Ольга Петренко, Олександр Котельников, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».